ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Улюблені випускники, викладачі, батьки і парафіяни цього святого храму. Ми сьогодні за нашим сьогоднішнім богослужінням приймаємо це молоде покоління, яке прийшло сюди, в цей храм, щоб подякувати Богові за прекрасні, щасливі роки навчання. І з трепетом, які переживають, а батьки з хвилюванням за майбутнє, з обранням майбутньої професії. Я сьогодні, дивлячись на вас, сміливо можу сказати, що в Україні є майбутнє. Я кожен рік маю можливість спостерігати за всіма школярами, гімназистами, неважливо, як вас називають, за молодими українцями, які, закінчуючи шкільне навчання, переходять у доросле життя. Деякий рік є тривожний. А чому тривожний? Тому що завтра ми постаріємо, а ви будете керувати і працювати. І тому, поглядаючи на вас, ми дивимося на своє майбутнє. Сьогодні ми молоді, а ви молоденькі. Але завтра ми постаріємо, а ви підніметеся вище. І ось кожна людина переживає за своє майбутнє. Але я можу сказати, що я особисто не переживаю за майбутнє. Я дивлячись на вас, впевнений, що віра православна буде в торжестві. І держава буде в надійних руках. А саме головне, кожен із вас особистість сформувалася. Сформувалася людина, як образ і подобає Боже. А це вже є велике. Тому що знання, все життя навчайся, все життя живи. А ось формуватися в особистості складно. Але ви пройшли перші випробування. Перші шкільні випробування. І впевнено стоїте на ногах. Я радію за ваших викладачів. Тому що є прислів'я, що таке діти? Це батьки плюс прогрес. А що таке гарний студент? Це професор плюс прогрес. Це вчитель плюс прогрес. І тому ваші викладачі, всі, хто вас навчав, виховував, я впевнений, що гордяться вам. Впевнений, що вони із великою любов'ю вас виховували. І сьогодні бажають, і я бажаю щасливого майбутнього в вашому житті. Ідіть сміливо вперед, тому що сьогодні ми всі молилися і закликали на вас Боже благословення. А якщо з вами Бог, то хто проти вас? І щоб ви собі не поставили за мету, в першу чергу просіть у Бога, щоб Він допоміг вам це здійснити. І не бійтеся труднощів, тому що з вами Бог. А апостол Павел говорив, я можу все, укріпляючи мене Господь. Тому Бог на поміч вам у ваших подальших кроках і стартах вступити до вищих, одружитися та все, що собі ставите за мету. І хай Господь кожному дає щасливу долю і відбутися кожному як людині. Тому багато щасливих років життя ми вам бажаємо, а я закликаю Боже благословення на всіх, хто закінчив наші славні вузи. Ну, особливо дивлячись на директора, ми радіємо, що він переживає за вас. Кожен раз є на богослужінні. Тому щасливе майбутнє Богу. Христос Воскрес!